Це велика неділя. Україна звільнила з терористичного полону 76 українських громадян. Це і військові, і професійні журналісти, і десятки людей, які виступали проти окупації Донбасу російськими військами. Літак з нашими бранцями вже вилетів з Чугуєва на Харківщині і за півгодини-годину приземлиться в аеропорту Бориспіль. З нами на зв'язку Тетяна Наконечна. Добрий вечір. Отже, розкажіть нам про атмосферу на литовищі і про що, можливо, розказують рідні. Петре, справді добрий сьогодні вечір, адже наші нарешті вдома. Вони поки що ще не прилетіли до Борисполя. Нам спершу повідомили, що борт має приземлитися о 20-й годині. Пізніше з'явилася інформація, що це буде 21-ша. І вже бачимо, що 9-та година вечора, але літак іще не приземлився. Але точно знаємо, що він дійсно вилетів. Спершу була інформація, що він вилетить із Краматорська, це Донеччина. І вже зараз точно відомо, що це Чугуїв на Харківщині. Також до останнього не було відомо, хто ж у цих списках на обмін. Скільки це людей? Спершу з'являлася інформація, що це буде 130 на 80. І ось близько 4-ї години вечора Офіс президента повідомив, що цей обмін завершено повністю і що це 127 на 76. Тобто 127 бандитів фактично Україна віддала ОРДЛО окупованим районам Донеччини та Луганщини і забрала 76 своїх людей. Серед них лише 12 військових, усі інші – це цивільні люди. Це ті люди, які не побоялися там, на окупованих територіях, підтримувати Україну ділом, а іноді навіть просто словом. Навіть за це там кидали до в'язниці. Можу з радістю повідомити, що таки нарешті повертаються на батьківщину троє військових, які пробули в полоні майже 5 років. Це Богдан Пантюшенко, Олександр Коріньков та Сергій Глондар. А у Сергія Глондара за цей час встигла народитися донька, якої він навіть ще жодного разу наживо не бачив. Також у цих списках є військовий Кім Дон... Перепрошую, військовий 53-ї бригади, який потрапив у полон у травні цього року. Він просто заблукав, випадково збився з маршруту і заїхав на непідконтрольну Україні територію, і там його взяли у полон. Також у цьому списку наші колеги-журналісти Станіслав Васіїв та Олег Галазюк, які писали там в окупації для українських видань про життя на тих непідконтрольних територіях. Я також зазначу, що родичі бранців уже тут, вони перебувають в залі офіційних делегацій, і там з ними спілкується президент України Володимир Зеленський. Він приїхав, щоб особисто зустріти звільнених людей. Також тут перебуває близько півсотні телекамер, ще більше представників засобів масової інформації. Вони до цієї миті продовжують підходити, всі в очікуванні, всі радісні, але дещо напружені. І коли чуємо в небі десь звук мотору, то всі оглядаємося, визираємо, нарешті, може, наші прилетять. Петре!